нас є про що говорити з росіянами з позиції сили. Да, у них, на жаль, також. Йдеться не лише про газ і нафту, а, наприклад, про атомну енергетику. Ми там найбільш залежні через російські твели. І перейти, наприклад, на американські Вестінгхауза за один місяць неможливо. І за рік неможливо. Це величезна проблема. Але ми можемо рівноправно говорити. Я в цьому переконаний. Момент, коли ми очистимо свою територію, повноцінно відновимо суверенітет, керівництво держави, є аргументи для розмови з Росією, зокрема, такими аргументами є підприємства ВПК. Наскільки я знаю, зараз продовжується торгівля з Росією, зокрема, Укроборонпромом. Тобто є деякі деталі, деякі речі ми продовжуємо робити для Росії. Чи це якось етично? Ми вимагаємо санкцій від Європи, а навіть військовою технікою продовжуємо торгувати? Так, це складна дилема. Я б підняв навіть більше, чому взагалі до російського бізнесу не вводяться санкції. Наприклад, до російських банків, до російських товарів, до російських виробників, до інших речей. Тут треба серйозне виважене рішення, але я можу обмалювати лише стартові умови. Ми маємо розуміти, що 30% українського експорту – це Російська Федерація. Ми від них залежимо кожним третім робочим місцем. Російська Федерація від нас настільки не залежить. Да, з іншого боку, Росія все більше і так вводить торгівельні бар'єри для російської економіки, для української економіки. Чи ми можемо переступити одноразово межу і припинити з ними відносини? Мені здається, це було б небезпечно. Ну, хоча б по дуже простій причині. На Донбасі ми вже зрозуміли просту істину. Де більше безробітних, там більше бойовиків. На жаль, така ситуація. Тому, якщо є робочі місця, є більш спокійна атмосфера. Тому втрачати сьогодні третину робочих місць, основна частина яких зосереджена в Східній Україні, мені здається, не на часі. Але торгувати зброєю із агресором неможливо. Наскільки я знаю, президент Порошенко дав вказівку зупинити такі відносини. Чи вона виконана? Я також читаю в інтернеті про те, що вона не скрізь виконується, хочу розібратися.